давайте і гопленськами зустрінемо. Покажемо, що у нас тут міць є. Ви звідки, хлопці? Я не поняв, ви що тут робите взагалі? Ну, я не знаю, ви за що приїхали? Ну, нам сказали, що тут є якась прекрасна мила дама. Ну, а ви не знаєте, як то у нас по-людськи робиться в Україні? Ні, ми не знаємо, як вас робиться і що це таке взагалі. Прекрасна мила дама є, але треба якось розібратися, кого ви нам привезли. Ну, подивіться, три прекрасних легеня. Ну, і хто з них саме той? Хто з них саме той? Хто з них саме той? Як ти оприділиш, хто з них саме той? Я думаю, що, мабуть, я не знаю, тобто з папіросою може? Ну я теж з папіросою. Він підготовлений, бачу, приїхав, гроші привіз. Ні-ні, він адвокат. Він адвокат, так? Адвокат, так. Да. То може той, що крепший трохи, ні? Ні, крепший трохи, то тілохранитель. А, оцей ковбой наш, так? Так. Да. Ну, підходьте ближче, хлопці, тоді будемо розбиратися зараз. Як ви знаєте, у нас прекрасна, мила, тендітна дівчина на виданні, так? Ну і як то у нас в Україні кажуть, то треба провірити того козака, наскільки він достойний нашої тої панянки. Повір, що він достойний на всі 100%. Ні, та я довірю, що щоб люди переконалися. Треба спочатку перевірити, чи той ваш козак, ковбоч, як то кажуть, міцний. Міцний на що? У нас тут є такий добрий український... По-вашому віскі? Віскі, дрінк. Дрінк по-нашому. О! О! То не вода. О! А ви? А ми дивимося на вас. Ми тільки що перевіряли себе вже на місці. Ви вже себе перевірили, так? Да? Захус? Можете попробувати, ми з вами теж обміняємося своїм таким от ділом. Ого, будь ласка. Ого, передайте вашому ковбою ото, скажіть, що це. Пробуйте, то наш табак. Табак. Як? Гуд? Слабенько. Слабенько? Ну? Давайте підтримуємо того ковбоя, хай подивимося, чи він міцний, а ну? Того нашого українського національного напою хай спробує. О, ото бравий хлопак, я бачу, приїхав. Що я сказав, то вообще? Щось слабеньке. Мені якось води налили взагалі, не знаю. Покажи чоловіку, як робиться. Я вже показав. Ага. То не вода? А ну, докажи. То свята вода? Дуже слабенько, я підтворюю на пір. Змочив? Все? Ми зробили свою справу? Ну, давайте так, дивіться. Для того, щоб ваш козак міг взяти нашу дівку, треба, щоб він по-нашому щось трохи шпрехав, він не знає. Може, хай закусить чоловік спочатку? Та, не знаю, щось він молиться з тим огірком, то хай з'їсть. Цибуля. Сало. Гощай, гощай отим от поросян. Нова парчонка. Макдональдс. Тобі подобається? You like it? А що стоїть? Очень хорошо. Очень хорошо, кажуть. О, зразу видно наш хлоплака. Ну, попробував вашої гарячої, зразу заговорив по русі. Ви йому скажіть, що у нас за очень хорошо, так коли очень хорошо влітає. Ну що ж, я думаю, що, ну, він з тим ще натренірується, поки буде у нас. То давайте зараз перевіримо, він повинен щось трошки по-нашому балакати, у нього ж все-таки наша дівка буде. Я думаю, що ми вам скажемо сказати? Слава Україні, хай скаже по-нашому. Слава Україні? Так. Зараз ще хай на курси походить. Ти йому покажи, як то має бути, як там пальці ставляться там, ото все. Слава Україні, отак. Слава Україні. О! Наш козак, шанився. І давайте ще так, ще має вміти сказати нашій жінці, що коли захоче їсти, треба, щоб вона щось приготувала. Маєш сказати, хочу їсти. Хочу їсти?
Хочу їсти. Пальці теж так тримати, як вилка? Ні, просто хочу їсти. Хочу їсти. О! Ще раз. Хочу випити, ще можу сказати. Після того, як поїв, так. Ну давай. Давай ще раз, хочу їсти. Хочу їсти. Супер! Дамо їсти, чекаю. Ну і найголовніше, що після того треба сказати, коли жінка нагодує, я тебе люблю. I love you. Я тебе люблю. Супер! Все? Я думаю, такого вона прийме, але... Жені все, слухайте. Жені все. Так що пускайте нас швидше туди, всередину. Ми туди не ходимо. Спокійно. Диви, які бойові приїхали, ну. Витягли сапіру. У нас кожен чоловік повинен вміти рубати дрова. Тому приготуйте, подивимося, наскільки він до тої справи годний. У нас опалення часто відключають, деколи приходиться дровами там все діло робити. А у вас навіть опалення є? Опалення привезли нам недавно. Відійдіть, це небезпечно, гей! Ваші обласки! Ну, я думаю, приймається. На щіпки не будемо це все робити, ні? Приймається, добре. Отож, забирайте в бік. Все, я надіюсь. Ще не все. Ще не все. Отож, ще знаєте, є така річ, коли у них буде сім'я, колись у них будуть діти. І він, як кожен батько майбутній, повинен вміти робити одну таку добру річ. Яку це річ, я не поняв. Тут у нас є... Годувати груддю чи як? Ну, це ви там годуєте свої груді, ну, у нас... Повинен вміти одягнути оцю американську штуку на дитину. Ой-ой-ой. Ні, вірно де дитина, з грошима. Зараз потренуємося. Є у нас там, так? Дивись, коли дитина плаче, її треба одягнути в памперс, щоб вона не плакала. Плач! Мало, плач ще, так дитина плаче, її не одягають. Лоренс! Help me, Лоренс! Yeah! Help me! Треба казати фази! Come here, child! Перше бачу таку велику дитину вимахнула таке от. Лоренс зав'язує, він не заліплює, а зав'язує. На гуц, так, щоб дитина все життя ходила в цьому, знаєш? Щоб раз і надовго. І так в школу піде потім. В школу, на роботу буде ходити. Ой, бомба. Може дати цвяха якогось? Розкаленного козацького. Шкода мені тих дітей, що так будуть зав'язані потім, ну. Підходить вам таке? Ваші оплески цього малюкові чарівного такого. Справжній ковбой Хаггіс у нас виходить вже такий. Вже всі аксесуари на ньому. Ну що ж, це ще не все, розглядайтеся. Ще ні. Ще може по 50? Так як хочеш. Ні, ну може людям запропонуєш, я не знаю. Підходьте ближче, не тікайте. У нас ще є одна невеличка справа. І так як ваш ковбой бере нашу дівку, то він повинен щось на Україні залишити. Ну, одним словом, він повинен посадити дерево. Дерево? Так, тут, в дворі він повинен посадити дерево. Кактус? У нас, ну, кактуси це у нас дерево. Так, можна до дерева посадити. Дерево. Just put it in the hole, here. Take it out. Ви знаєте, кожен день ця людина в себе на батьківщині садить дерева, так що це не вперше. За такі дерева, які там садять, нас кудись теж сажають потім. Дай йому того рискаля. Не рискальом, а рискаля. Ручна робота. Ручна робота. Ну, надіюсь, що воно тоді точно проросте. Є дерево. Є дерево? Є дерево! Ваші лопочки з обравою ковбою! Дивіться, в нас ще прийнято за, скажімо так, за наречену, тобто за молоду, викуп
запросити. Отут є сестричка, яка просто так свою сестричку не віддасть. Кажи. О, як я казав, мані-мані. Скільки хочеш, кажи, скільки хочеш. Мало? Ну, ми б тобі 50 грам налили, якби ти цей була повнолітня. Ні, я не п'ю ще як хочу. Ні, ну в нас є подарки, звичайно. Ну, де вони, не бачив. Де вони? Зараз принесем. Пішли, Лоуренс. Є. Пішок цукру тобі підходить. Берем? Я не діячий цукор не їм. Пішок цукру, дякую, Мавел. Самі називаєте дієта. В нас є ще один мішок з чимось. Зараз він ще два мішка принесе, в нього памперс повний буде. Зараз вони ще коня приведуть. А що ж ви за козаки такі, що насухо то все говорите? Налий тому чоловіку, я бачив. Сподобався йому український національний напій. Бараболі ще принесли тобі, дивись. Літл, будь ласка. Я картоплю в Макдональдсі наїлась. В Макдональдсі? Чули? Ну тепер давайте перейдемо до грошей, що ви там пропонуєте сестричці. Ну і все, що у нас залишилось, це гроші. І що? Називається кіт в мішку. То, що там є, то все твоє. Віруш, що там багато? Треба подумати, там є, я не знаю, може бути 5 тисяч гривень, а може бути 500 гривень. А може бути... Там просто 5 кілограм золота. Там 5 кілограм золота і срібла. Я не знаю, за мою сестру, треба подумати. Дивись, мішок бараболь, мішок цукру, поліно ми рубали, дерево закопували, 50 грам ми випивали. Ну ладно, Лоренс вроді нормальний. Ну вроді, правда? Транслейт. Думаю, продам, не знаю. Да, продам. Віддаш сестричку в такі добрі руки? Такі, да, такі є. Такі є. А гроші будеш забирати чи як? Я що? Давайте. Ну що, ну що, покажемо Лоренсу його кохану? Чекайте, треба угоду закріпити, я не буду. Давайте дійсно закріпимо угоду, це все діло замочимо. Підход сюди малючий там. Підход. Угоду закріпимо. Цибуля. То цибуля по-українськи, так? Цибуля. Так. Ну. По-козацьки, як годиться, за угоду, будьма, гей, будьма, гей, будьма, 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 гей, гей, гей. Окей, я люблю це. Чи може продовжим? Угоду продовжим? Закріпляти? Ні. Дивіться, тут ще закріпітеля є і є. Закріпимо потім. Окей. Заговорив оце по-вашому. Ну що, сестричка, віддаємо? Покажемо Лоренцю його кохану? Давайте трошки столик приберемо це в сторону. Про що сказати? Ні, я сам. Варто жити. Вау. Лоренс, ти впізнаєш свою дружину? Шановні панство, обласки цим молодим людям, які зустріли одне одного. Лоренс, можеш підійти до своєї коханої? Що ж, Настя, запрошую його додому, до хати. Що ти дала мені? Уже скоро наречені, молодята, відправляються.
Виходимо. Тама. Я. Маю, так не було постійно. Я знаю. Бо це... А ну теж. Скажи, що ми виходимо. Так, виходимо. Так, Ворон в шокі. Ладно? Я все. Саша, виходимо. Так, виходимо. Візьмати. Мало клясу, позвіть клябач. Пусть буде тут. Варто чи ні, жити лиш згадками, спомини в сні. З холоду в жар, з подиха в біль, я повернув би час назад. І повторив би так. Я люблю тільки тебе, Богом дану мені. Ваші оплески!